Вітаю, друзі! З вами Максим Казаров. Шановні українці, шановні глядачі мого каналу, дякую за підтримку Збройних сил України, дякую, що допомагаєте або підрозділам напряму, або через волонтерів, яким ви довіряєте. Самі найбільші донати за останні два дні від пані Анастасії 700 гривень, від пані Ніни 500 гривень та від пані Ольги 500 гривень. Дякую. Разом до перемоги. От ви знаєте, друзі, я просто не розумію, що відбувається в країні. В мене повне нерозуміння. Два роки тому, об'єднавшись пліч-опліч, ми давали відсіч ворогу, були єдині. Тепер селищна влада грабує на рівні селища, міська влада на рівні міста, обласна рада область під себе загрібає, центральна влада по всій Україні набиває свої кишені. Між військовим керівництвом і депутатами, між військовим керівництвом і офісом президента якесь непорозуміння, яке виходить в публічну площину, коли деякі депутати від влади просто нападають на головнокомандувача, дискредитуючи його, дискредитуючи Збройні Сили України, дискредитуючи Зеленського, граються в політику, коли йдуть найзапекліші бої. В моєму телеграм-каналі «Казаров» я виставляю, що пишуть хлопці з-під Бахмута, з-під Авдіївки, на Запорізькому напрямі. Московити йдуть в атаку. Московити всіють трупами наші поля і по ним знову йдуть в атаку. Північна Корея поставляє зброю, постачає морем. Іран постачає зброю, Китай постачає комплектуючі, електроніку. Ми протистоїмо цілій банді авторитарних режимів. І в цей час, коли ми мали б об'єднатися, боротьба за владу. Хто був президентом, хто буде президентом, хто пішов на один термін, потім не на один термін. Хто чийсь вирок. Молоді політики підтискають. Просто кричать: я піду на вибори. Голосуйте за мене. Та яке голосування? Ми країну можемо втратити повністю. З'явилось відео з розмовою Порошенка і Ахметова. Я, в принципі, не знаю, чи воно автентичне, але воно перекликається з тим, що заявляв Зеленський про можливий Майдан-2, про якісь сили, які розхитують ситуацію в країні. Я уважно послухав те відео. Якщо це фейк, то він дуже якісно зроблений. А якщо не фейк, то тут треба задуматись. По-перше, владі, яка, напевно, робить щось не так. Алло. Да-да. Ренат Леонидович, вітаю тебе. Здравствуй, мой дорогой. Да, здравствуй, Петр Алексеевич. Есть у тебя минуток 10? Серьезный разговор с тобой есть. Да, слушаю тебя. Ренат Леонидович, смотри, у нас тут, скажем так, времена сложные. И пришло время, чтобы мы немножечко поменяли ситуацию. Я тут имел разговор с нашими друзьями. С какими друзьями? Наши старшие братья, скажем так. Знаешь, сейчас Штепсель и Тарапунька там готовятся съездить. Один из на буковку Е собирается поехать сейчас в Вашингтон договариваться. Но, в принципе, дорогой мой, ничего у них не получится, потому что есть уже определенная усталость, ну и ты сам понимаешь, усталость от всей этой ситуации. И мне очень так прямо намекнули, что необходимо... Не, подожди, Алексеевич, Алексеевич, я понимаю, тебе намекают, но я, ты же понимаешь, человек такой, я без гарантий, даже не... обсуждатель сейчас не хочу. Я понимаю, к чему ты клонишь. Вот. И Ермак, и все, кого ты там упомянул,
понятное дело, тут понадоели. У меня тоже, конечно, в преддверии зимы проблемы. Тут ПВО ни хрена не защищает наши объекты. Я в сплошном минусе. Так вот, я об этом тебе и говорил, что если мы сейчас ситуацию не исправим, а гарантии, скажем так, мы сделаем встречу, ты все поймешь, все серьезно, ты меня знаешь, мы с тобой много работали, нормально работали. Я человек слова, ты человек слова. Необходимо просто взять и решить вопрос. Наши друзья, скажем так, нас поддерживают полностью. Ты увидишь это и поймешь. Я чувствую эту усталость. Я же тоже, знаешь, общаюсь. Меня, ты же понимаешь, где основные активы. И я вообще предлагаю где-нибудь все-таки на стороне встретиться. Явно не здесь. Ты же видишь, они там хватают своих же бывших коллег. Ну, меня это не тронут. Мы с ними, скажем, плотно связаны, но и помощи от них никакой. И помощь будет, я тебе обещаю. Но смотри, нам необходимо решить важный вопрос. Наши друзья намекнули, что вкладываться сейчас у них у самих там много таких проблем. Ты понимаешь это все. И нам надо своими руками, своими силами поддержать. То есть ты хочешь, чтобы я просто выделил деньги на сомнительную компанию какую-то? Пока... Ренат, ты прекрасно понимаешь, что сейчас, если мы не решим эту ситуацию, ни твои сети, ни чей наш бизнес ничто не спасет. Давайте. Русские с ними договариваться не будут. Ты понимаешь это? И сейчас, грубо говоря... Я уже, блядь, в 14-м договорился, блядь, с русскими. Я с русскими тоже, блядь, общаться не буду. Нахуй оно мне надо, блядь. Я съебывал с Донецка, блядь. И ты это все прекрасно знаешь. И те обещания, которые там были, оно ничего не сработало. Потому что мы ждали эту, блядь, автономию. Но твои ж, блядь, друзья западные устроили тут, блядь, цирк, и все пошло не по плану, потому что они давали гарантии. Давали Вите, блядь, давали нахуй всем тогда, что все будут, и будут выборы. В итоге не выборы, а нихера. Ренат, я понимаю. Но смотри, либо мы сейчас что-то делаем, и у нас есть шанс договориться остановить это и сохранить, либо у нас ничего не останется. Смотри, ты это должен понимать. Смотри, я предлагаю в следующем. Ты, я знаю, на короткой руке с Залужным, с еще там ребятами нашими. И вот поговори, если за нас... Ренат, они с нами все. Они все с нами. Они ждут решений. Хорошо, ладно. Но помимо решения, они ждут и поддержки финансовой. Наши друзья сказали, это... Мы вложились уже слишком много мы вас прикрывали, слишком много мы за вас договаривались с русскими. Теперь необходимо нам взять в свои руки решение. Мы договоримся, но надо действовать. Времени уже нет. Хорошо, Алексеевич. Просто его уже нет, не этого времени. Сейчас все сходу. Давай, мне надо тут тоже с моими обсудить. Я тебя, наверное, наберу, давай послезавтра наберу, ты определимся тоже с конкретикой, может быть, где-то подальше мы встретимся без ушей, не по телефону, вот, если дашь мне какие-то гарантии. Я тебе дам гарантии. Мы договоримся. Мы всегда с тобой договаривались. Ну, не было еще тех, с кем я не договаривался, только с этими упырями как-то в последнее время тяжело. Поэтому давай. Штепсель и Тарапунька должны перестать юморить. И мы это сделаем. Все, дорогой. Да, давай. Я обнял, созвонимся. Все, дорогой, да. Пока. Цікава розмова. Хотілося, звісно, почути коментарі, щоб спеціалісти перевірили автентичність записів.
Як ви послухали, так, якщо це штучний інтелект, то надто якісно зроблено. А якщо це фейк, він набирає обертів, там мільйони переглядів вже зібрав цей запис. Тому я думаю, що або Європейська солідарність, прес-служба партії, або прес-служба Порошенка, або сам Порошенко мусять розставити всі крапки над «і». Сергій Лещенко вирішив вийти на телемарафон і розповісти нам всім про мобілізацію і кому треба бути мобілізованим. Про якихось качків в клубах. У дефіциті зараз плюс величезний дефіцит, власне кажучи, військових, тому що потрібно проводити ротації, потрібно підтягувати резерви, і ті військові в деяких бригадах, те, що вчора сьогодні почув, це страшні цифри. Середній вік 54 роки. Штурмовік 54 роки не може йти на штурм. Деякі бригади намагаються донабирати, і ті бригади, які знаходяться на Західній Україні, мають заміняти тих, які зараз знаходяться на Сході, і ті мають відпочити трошки, хоча б для того, щоб відновитися. В деяких ротах було на початок повномасштабного 110 осіб, зараз троє залишилось. Чому? Тому що теж є поранені, і їх треба міняти постійно. На жаль, повторюсь, реалії великих міст відрізняються від життя на фронті. А реалії великих міст відбуваються лише завдяки тому, що стоїть фронт, і там є наші захисники. Тому сучасні види озброєння – це надзвичайно важливо. FPV-дрони – це надзвичайно важливо. Мавіки – це надзвичайно важливо. Те, що ми чуємо, росіяни починають використовувати FPV-дрони навіть в комбіновані з можливістю атакувати вночі. Те, чого раніше не було. Нам показували відео, страшне відео, коли вночі вони FPV-дронами потрапляють на нашій піхоті. Значить, технології мають розвиватися якнайшвидше. Жодних зволікань з цього бути теж не може. І воєнкоми мають переглянути свої підходи, тому що те, що ми чуємо, повторюся, воно ненормальне. Не може країна воювати 54-річними штурмовиками. Ви абсолютно правильно сказали. Такі штурмовики звертаються і по ліки, і по тонометри, і у них так само скаче тиск. І попри те, що ви кажете, не може бути 54-річний чоловік штурмовиком, вони такі є. І вони намагаються відстояти свободу нашої держави. Сергію, разом з тим... Те, що, наприклад, військові кажуть, ми були на лікуванні в Києві, в Харкові. Повні спортклуби 20-25-річних шкачків, амбарів, які, вибачте, могли б замінити нас, 54-річних, в статусі штурмовиків. Чому так відбувається? Ці чоловіки питають, а я зараз питаю через ефір, чому так відбувається. Про качків в спортивних клубах. А чому Лещенко мовчить про тих, хто ходить під час війни розважатись по ночах, коли його зафільмували на Хеллоуін в клубі «Колайдер»? Не соромно, Лещенко? На хвилиночку, це радник голови Офісу Президента. Розважається під час війни. Все в нього добре, і він має наглість виходити і розказувати про мобілізацію, про тих, хто відпочиває під час війни, про тих, хто не допомагає армії, там він на своїх стрімах речі такі штовхає. Так почни з себе, просто почни з себе. І мені на сьогодні подобається командир Жорін, який, за словом, в кишеню не лізе. Що він відповів Лещенкові? Вже кожне скло, яке чомусь не мобілізується, яке не має жодного стосунку до армії та війни, вважає при цьому за потрібне розповісти про мобілізацію, що апріорі цей процес підриває. Якщо в цілому говорити про мобілізацію, то підхід, звісно, потрібно змінювати. Починати з підготовки всього цивільного населення, а в ході цієї підготовки переходити до нормального рекрутингу з дотриманням головного принципу – принципу справедливості, написав Жорін у Телеграм. Молодець Жорін, абсолютно правильно мислить.
абсолютно правильно сказав про Лещенко. Стосовно рекрутингу, його треба проводити якісніше і мотивувати хлопців. По-перше, те, що вони захищають батьківщину. По-друге, грошова винагорода. І по-третє, у випадку поранень, ніякої бюрократії. В країні зараз йдуть якісь дивні процеси. От кожен дебіл думає, що він геній і вивалюється в публічну площину, ганьбиться, десь там знов ховається, потім знов вилазить, знов ганьбиться. Відкрили майданчик такий публічний, так? Після інформаційного прориву в соцмережі. І кожен божевільний думає, що він стратег та геній. Безугла ніяк не може заспокоїтись, знову написала пост до Залужного, дискредитуючи Збройні Сили України і головкома. І на неї написали в СБУ. Військовослужбовець і лідер руху «Демократична Сокира» Юрій Гудименко вже звернувся до Служби безпеки України з офіційною заявою про злочин. Якщо Мар'яна Безугла знає сенс того, що говорить, то вона вчиняє злочин, передбачений частиною першою статтею 328 Кримінального кодексу. Розголошення відомостей, що становлять державну таємницю особою, якій ці відомості були довірені або стали відомі у зв'язку з виконанням службових обов'язків. Якщо Безугла не знає, що говорить, але говорить, то вона вчиняє злочин, передбачений статтею 259 Кримінального кодексу, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян. Прошу Службу безпеки України вважати це офіційною заявою про злочин. Що тут сказати? У СБУ зараз багато роботи, тому що в скорому часі такими темпами треба виписувати підозри половині депутатів, як мінімум, в державній зраді, які зараз сидять в парламенті. А Мар'яні Безуглій треба заспокоїтись. Або якщо вона вважає, що Залужний робить щось не так, мобілізуйся на фронт і покажи як. Ліпше би Безугла би зайнялась питанням того, що навіть після того, як випав сніг, і в сніг роблять дороги, асфальтують їх, з тим, щоб закатати гроші в асфальт. Навіть військові дивуються тому, що відбувається. Для кого ті дороги? Для рашистських танків, щоб швидше до Києва дістались? Це на Черкащині такий безпреділ. Це на Черкащині не можуть зупинитись і перенести ті гроші на наступний рік, коли настане тепло і можна буде якісно зробити дороги. Хто латає восени? Асфальтове покриття замінює. Ніхто не замінює. Чому? Тому що буде неякісно і з першими паводками, потеплінням все зійде, весь той асфальт. Як під час Радянського Союзу, та й скільки років при незалежності таке відбувалося. І безпреділ, і бардак. Ну от подивіться. Полтавська поліція купує системи відеонагляду. Знаєте в кого? В спонсора війни. На 27 мільйонів гривень. Китайська компанія, яка знаходиться в чорному списку на ПК як спонсор російської агресії в Україні. Компанія спонсорує вбивство українців і в неї замовляють системи відеонагляду. Питання чого? Питання чому? Хочеться знати відповіді, але відповідей нема.
А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій YouTube-канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.